Вітаю вас на сімейному бюджеті. Я тестую новий формат. Коли ви будете бачити або мою презентацію, або як в сьогоднішньому відео таку велику інфографіку, і ми будемо проходитись по цій інфографіці, за наступні десь 4-5 хвилин я вам покажу основні ключові економічні індикатори і як їх трактувати, як їх розуміти. Отже, ви бачите на своєму екрані інфографіку з сайту Visual Capitalist. Я даю лінк, звісно, в описі до відео. Дивіться, є три види індикаторів. Тут тільки основні, їх є в економіці там сотні. Leading, coincident, lagging. Значить, leading – це ті, що дивляться в майбутнє. Бачите, такий бінокль. Які дивляться в майбутнє? Ну, по-перше, Consumer Confidence Index, да, тобто наскільки люди витрачають гроші, наскільки вони впевнено почуваються. І ось ви бачите, це зразу якби справжні дані, не тестові якісь. Ви бачите, що ну, в 2008-2010 році, коли була криза, якби був жахливий песимізм, зараз це американська економіка дані, хоча, звісно, ці індикатори застосовані до інших економік світу. Ви бачите, що зараз на високому рівні цей індекс, він провалився в ковід, потім виріс, і зараз, тобто, консюмери витрачають гроші і почувають себе впевнено, нормально. І ESM Purchasing Managers, це більше стосується якби вже виробничого сектору, Indication Expectations of New Orders, Cost, Employment і так далі. Тобто очікування по новим ордерам, замовленням, ви бачите, що вони якби зараз знижуються. Знову таки, там в кожному індикаторі ще є певні рівні, там менше 50, більше 50, які там можна окремо трактувати, але для цілі цього відео я не буду так сильно заглиблюватися, да, тут швидше якби нам цікаво, що цей індикатор означає і яка його зараз позиція стосовно там історичних значень. І всім вам знайомий, любимий нам S&P 500, знову таки, чому цей індикатор про майбутнє, да, про певні очікування, тому що ось в 2022 році індекс впав там на майже 20%, а при тому в економіці США ще таких глобальних проблем немає, да, там. Але є багато песимізму, і от ринок, чому кажуть forward looking, да, тому що він очікує, що буде проблеми, будуть рецесії, акції падають. От. І є вже зворотній ефект, про який я теж на каналі розповідав, що може бути така вже криза-криза, там безробіття, там якісь компанії збанкрутували, а ринок навпаки починає рости від свого дна. Да? Чому? Тому що він очікує, що вже криза закінчиться там через півроку-рік і піде на новий цикл росту. Да? Можуть бути ці часом рости передчасними, тобто там bear market rally, от, коли воно виросло, але ясно, що далі, що все погано, і воно знов падає ще нижче. Та тому, якщо посеред рецесії ринок починає там рости на 10-20%, це не обов'язково новий цикл, але рано чи пізно це все-таки стається. Та? І зараз, от, в 23-му році, цілком таке може бути, що почнуться там проблеми, ну вони вже є, але це такі будуть неглибокі проблеми, не рівень 2008 року, і ми з вами побачимо насправді зростання індексу за 2023, хоча рік в економіці буде важким. Да, це ні в якому разі не прогноз, це ілюстрація того, що може статися. Ось це ми з вами подивились три індикатори, які про майбутнє, про очікування, про те, себе як почувають там виробництві, консюмери і фондовий ринок. А по поточним індикаторам, ну, найкраще це, звісно, GDP, personal income, доходи людей, да, якщо доходи людей ростуть, то це більш здорова економіка, вони зможуть більше витрачати, більше відкладати. Ну і GDP, ви знаєте, там це ВВП, виробництво всіх товарів і послуг в економіці. Ось ви бачите 2020 рік, коли GDP впав, потім він росте, і зараз, в принципі, він все ще позитивний. Ось синій – це GDP, а зелений – це personal income. Ви бачите, що доходи ростуть, хоча там, знову-таки, є реальні доходи, там, да, доходи мінус інфляція, є номінальні доходи.
І Industrial Production Index, він, в принципі, сильно корелює з GDP, тому не знаю, наскільки там варто вам його дивитися. Ви бачите, щось він сильно падає якраз в періоди кризи, ось ковідна криза, ось криза 2008-му, було ще падіння в 2015-му. І Rear View Mirror, да, тобто дзеркало заднього виду, це те, що вже трапилося. І але те, що сильно впливає там на економіку, ну звісно, це interest rate, те про що зараз всі говорять, там ставка ФРС. Ви бачите, що вона була майже 10 років дуже низька, потім її трохи почали піднімати в район 2% перед ковідом, потім знов різко до нуля майже опустили, і зараз найбільш різке підняття цієї ставки там за, тобто, здається, більш ніж 40 років. Чому так, зрозуміло, але чому ФРС піднімає ставку, да? Але все-таки це показник, який вже, ну, якби стався, і ви на основі нього вже там трактуєте, чому там це сталося. І, до речі, є якась така місконцепція, що підняття ставок означає там слабку економіку. Це не зовсім так. Якраз часто, коли є висока інфляція, є ріст швидкої економіки, да, і підняття ставок, воно бореться проти інфляції, але воно сповільнює цілком здорову ростучу економіку. Тому не обов'язково підняття ставок – це зразу предвісник кризи і так далі. Є там інші індикатори, там inverse yield і так далі. От, ну, це не тема цього відео. Consumer Price Index – це інфляція. Ви знаєте, що вона там зараз найбільша в США за багато років. Ось ви бачите, вона там в район 8, зараз вона в районі 7 за грудень і потроху знижується. Знову таки, це вже індикатор, який якби відображає те, що сталося в економіці. Ну, підняли ставки, інфляція почала знижуватись, якби економіка все ще працює, оці логічні зв'язки. І unemployment rate, рівень безробіття. Ось ці два показники дуже вдало підібрана нова графіка, бо вони пов'язані між собою. Та unemployment – це безробіття, а інфляція – це два показники, які ФРС якби власне не те, що контролює, ну їх мандат якби підтримувати низьку інфляцію і низьке безробіття, скажімо так, по-простому. І в безробітті ви бачите, що був великий скачок в ковід, а зараз воно знизилось і перебуває близько до історично своїх низьких значень. Знову таки, та, коли ви чуєте, що вже криза і так далі, криза поки що в очікуваннях, в песимізмі, а рівень безробіття дуже-дуже низький. А ймовірно, він зараз буде рости, бо ви чуєте, що компанії звільняють людей, гроші різко ставить дорожчими. Та це неминуче виникне уповільнення економіки, але не факт, що виникне криза, може бути сценарій soft landing. Ми з вами дізнаємося в 2023 році, як воно буде. Я вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео, коли ми беремо якусь класну інфографіку і ось прямо на екрані її дивимося. Не забудьте, будь ласка, лайк і підтримуйте сімейний бюджет лайками, рекомендаціями, як ви це можете робити. Thank you.